Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом ідеальної, на мою думку, вишневої начинки для тортів, пирогів та тістечок. Готується вона дуже просто, швидко і, головне, виходить неймовірно смачною. Хто любить вишні так само, як і я, будуть в захваті від цієї начинки. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобляться свіжі вишні або, так як у мене, заморожені 500 грамів. Вишні в начинку ми використовуємо без кісточок. Одразу викладаємо їх в кастрюльку або сотейник. Якщо вишні заморожені, то розморожувати їх не потрібно. Додаємо 100 грамів цукру або 150, якщо вишні кислі. І тепер переходимо до плити. Ставимо сотейник на середній нагрів. Перемішуємо вишні з цукром і чекаємо, поки все прогріється і цукор почне розчинятись, а вишні виділять сік. По часу це приблизно займає від 3 до 5 хвилин. Вишні ми не розморожуємо для того, щоб в начинці вони максимально залишились цілими і не розлізлися. Поки вишні з цукром прогріваються, візьмемо 30 грамів кукурудзяного крохмалю і змішуємо його з холодною водою. Її знадобиться 40 мл. Перемішуємо ретельно зараз і потім, перед додаванням у вишні, необхідно буде перемішати ще раз, адже крохмаль осідає на дно. Як варіант, замість води можна взяти сік із цих же вишень, тільки він обов'язково має бути холодним. Перемішуємо вишні ще раз, і тут вже можна помітити, що цукор почав розчинятись, а вишні виділяти сік. Тепер необхідно дочекатись, поки вся маса почне кипіти. І як тільки ви побачите, що цукор повністю розчинився, а сік з вишень починає булькати, з цього моменту проварюємо їх ще протягом хвилини. В цей час ще раз перемішуємо крохмаль із водою чи вишневим соком та вливаємо його в сотейник до вишень. Ретельно все перемішуємо, щоб не утворювались грудочки. І тепер проварюємо все це до загущення від 30 секунд до хвилини. Спочатку вишневий сік буде мутним і непрозорим, але через хвилину ви помітите, як він стане світлішим і більш прозорим. Головне в цей час постійно помішувати начинку, адже крохмаль осідає на дно каструлі і може там підгорати. Приблизно через хвилину начинка загусла і по консистенції стала нагадувати кисіль. Зараз знімаємо її з плити. Ось, в принципі, і все. При мінімумі часу та зусиль у вас готова дуже смачна вишнева начинка, яку ви можете використати для будь-якої випічки, будь-то торти, тістечка, капкейки та пироги. Але перед додаванням її у випічку попередньо краще охолодити її хоча б до кімнатної температури. І щоб цей процес був швидшим, можна перекласти її в тарілку або залишити остигати в цьому ж сотейнику, якщо не любите мити багато посуду. Але враховуйте, що тоді вона остигатиме довше. Зараз вона ще поки трохи рідкувата, після охолодження стане густішою. Тут багато ще залежить від того, скільки соку виділилось з вишень. Особисто я просто обожнюю цю вишневу начинку. Вона не надто солодка, з легкою кислинкою, ідеальна по консистенції. Та що там казати, її можна їсти просто так, ложкою. Так що беріть собі на замітку такий простий рецепт вишневої начинки і використовуйте її у вашій випічці, щоб зробити її ще смачнішою та оригінальнішою. З нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. А також, якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь. Це буде для мене найкращою подякою. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!